19-річний коломиянин Дмитро Голіней став срібним призером на чемпіонаті світу із пауерліфтингу, а в одній зі вправ побив власний рекорд. Змагання серед юнаків, юніорів та ветеранів впродовж тижня тривали у румунському місті Орядя. Спортсмен і тренер вже повернулись додому та поділилися враженнями від чемпіонату. 19-річний коломийський важкоатлет, майстер спорту України Дмитро Голіней три тижні тому повернувся із золотою медаллю з чемпіонату Європи. І ось новий потужний результат – срібло на чемпіонаті світу. Напружена боротьба у Дмитра тривала з тими ж самими суперниками, що у Європі – поляком та чехом. So, plenty of room to move from his opener of 325. Попри те, що цього разу в одній зі вправ спортсмен побив власний рекорд, каже, хотів би кращого результату. Успіхи, так собі, вага, присів 325, пожав 217,5 і потягнув 312,5. Присідання трохи було важко, тяга, це мій свій рекорд побив. 312,5. Тягу задоволений, жимом. Так собі і присіданням не дуже, бо тут малий розрив був між змаганнями, бо було трохи важко. Вже відтепер Дмитро налаштовується на наступний рік. Там вже повинен здобути першу сходинку. Там будемо готуватися на кращий результат, який з цього року зробив. Золото? 100%. Попри це тренер спортсмена Василь Грицько, який вже 15 років виховує майбутніх чемпіонів, успіхом свого підопічного задоволений. Каже, боротьба була дуже напружена, тому розуміє, що Дмитро десь міг і не допрацювати. Було дуже важко, тому що присідання не получилося, вже він щось не получилося, можливо, через те, що часто змагання були, не відновилися, поїздки, якось так не дуже склалося, але у кінечному результаті посів друге місце на чемпіонаті світу. Це дуже хороший результат для нього. Він ще молодий, перспективний спортсмен, тільки 19 років. Перший його старт у віковій групі юніорів. Тренер продовжує. Дмитро – перспективний юнак у важкій атлетиці вже 9 років. Щоденно і наполегливо працює, тому й має такі успіхи. А ще має з кого брати приклад. Його старший брат Віктор теж вже підкорив європейські та світові помости. Перший свій успіх – це мав Віктор Голіней, його брат, на чемпіонаті світу в Польщі 2016 рік. І з того часу ми так почали вже брати європейські світові помости. Українські підкорили, тобто вони стали чемпіоном України, рекордсменом України. І далі ми вирішили за кордон. І на даному етапі є і Вітя чемпіон світу серед юніорів. Віктор ще потенціал більший має, але Діма стрімко його доганяє. Спортсмени тренуються у локомотиві під керівництвом бригади тренерів Василя Грицька та Анни Литвин за підтримки заслуженого тренера Миколи Чабана. Хочу сказати, подякувати клубу, «Локомотив», бо якби не цей зал, то нічого без того не було. На жаль, у нас більше немає де триватися. Це єдине наше так, що хоче керівництво, що у нас тут так само на місці владі обласні, бо без них, знаєте, дуже тяжкувати. Зараз ми готуємося, буде вже важка атлетика, буде їде на чемпіонати України серед США. Потім до 13 років в Коломиї, до 13 років такий вік, дуже маленьких дітей приймаємо вже в Коломиї чемпіонат України. Потім кубок перед Новим роком. І так працюємо, думаємо, що, дай Боже, хочеться сказати одне питання. Щоб діти приходили до нас, це не обов'язково не має займатися важкоатлетикою, пауерліфтингом. Це просто ми будемо оздоровлювати. Так що батьків прошу, приходьте до нас. Нагадаємо, пауерліфтинг – це силовий вид спорту, у якому підіймають штангу. Його ще називають силовим триборством, бо змагаються спортсмени у трьох вправах – присідання зі штангою на плечах, відтискання штанги, лежачи на горизонтальній лаві, і тяга штанги. І вже у сумі визначають кваліфікацію спортсмена. Галина Досин, Сергій Угрин, події НТК.